Я Анастасія Бовчелюк і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Цей канал я створила для того, щоб показати світу свою творчість. Хочу показати, як я творю, як я створюю картини. Можливо, я вам допоможу, надихну, можливо, хтось навчиться чогось корисного від мене. Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку пташечку. Ця пташечка намальована на полотні розміром 20×15 олійними фарбами. Ну що, давайте до діла! Я використовую, звичайно, полотно, синтетичні кісточки. Синтетичні кісточки найкраще використовувати для олійного живопису, тому що ними найзручніше малювати. Вони ось такі класні, ними можна розташовувати. Ось ми це все побачимо потім. Далі я використовую олійні фарби в великих тюбиках, тому що так зручніше, купила один і його надовго хватає. Зараз нам пригодиться ось ця фарба.
gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely when I close my eyes. Imagined your mind. Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire when we're on the boat, and I'm on my own. Wasting my nights without you behind. I find this old letter with a heart round my name. I see it so clearly that you won't believe. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть свою думку, дякую вам, свої зауваження. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!